Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр. Сьогодні я вам покажу обзор мого комп'ютера, який був недавно окуплений за 20 тисяч гривень. Сам системний блок. Комп'ютер сам з відеокартою Phoenix на 6 гігов, GTX 1060, 8 гігів оперативної пам'яті DDR4, процесор i3-8100, материнка сама бюджетна, потім блок живлення я купив Depcool DN550 на 128 гігабайтів SSD Patriot Spark за, здається, 800 гривень. Жорсткий диск, ну це вже як кому треба, я собі взяв Western Digital на 1 терабайт. Ну і корпус я взяв фірму Gamax, модель H601. Ще я додатково взяв два кулери, теж фірми Gamax, десь по 100 гривень за одного. Я надіюсь, відео вам сподобалось, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, на які відеоігри мені робити обзори. Також всього вам найкращого.